Я зі свого боку хочу обговорити все те, що сталося останніми днями. Зустріч у Парижі, Трамп, Зеленський і Макрон. Треба сказати, що 5 років по тому, скажімо так, зустріч виглядала дещо інакше, дещо видозміненою. До речі, вчора було 5 років останньої зустрічі в нормандському форматі. Там якраз 9 грудня відбулася ота зустріч, де за столом сиділи тоді Меркель, пригадуєте, Зеленський, Путін. І перед тим були, ну, в усякому разі, у команди чинного президента українського великі сподівання щодо того, щоб зійтися посередині. Через 5 років наслідки ми бачимо. Але, тим не менш, от по Парижу та і по всіх тих розмовах, і після Парижа бажання поговорити із Байденом, щоб, можливо, якщо не домовилися попередні кілька років про НАТО, то може зараз швидко ще домовитися в останній місяць. Як все це виглядає? Давайте почнемо з того, що справді, як на мене, то ключове питання стоїть так для мене. А якщо зараз, в останні 40 днів вже, чи скільки там менше навіть буде, Байдена, треба йому дзвонити з приводу НАТО, то невже не було у нього кілька років, 4 роки у Зеленського для того, щоб про це поговорити. Ми пам'ятаємо, які це розмови були, Байден, чому ми не в НАТО і так далі. Тобто, в даному випадку, мені здається, що Зеленський продовжує розігрувати карту того, як погано до нас ставляться на Заході і як не хочуть нас приймати в НАТО. Тобто, єдине, що може сказати йому Байден, це те, що він не може нічого зробити з НАТО, хоча б тому, що найближчим часом не буде ніякого саміта, де можна було б його запросити і так далі. Тому мені здається, що оце і плюс оцей стрибок після розмови з Трампом, стрибок до Байдена, він теж, ну, ставить психологічну таку стіну, яка змусить і Трампа ще більш негативно ставитись до факту НАТО. Ну, умовно кажучи, вони розмовляли, Трамп йому сказав, ні, це не на часі, як любить у нас казати. Він каже, ну тоді я позвоню Байдену. Чи як це було? Можна сказати, звичайно, як от тут експерт натякав, що, а можливо, це така домовленість була у Трампа. Він сказав, ну давайте вже позвони Байдену, може він там щось вирішить. Ну це могла би бути така гра. Справді така гра могла би бути, коли Трамп за столом переговорів з Путіним сказав би, а це ж не я, це Байден до мене це зробив. Якби це було можливо, то це би сталося вже після першої розмови Байдена і Трампа. І по-друге, ми сьогодні бачимо, що команда... Як сталося з ударами в глиб Росії. Абсолютно точно, так, да. І, але ми бачимо негативне ставлення до Зеленського в команді Трампа і недовіра, і така зневага, і вона от... Дві таких дрібних теми – це одяг, який тролиться, одяг Зеленського. Тобто це не по суті ніби, а по формі. І друга англійська мова, якою говорять представники української команди. Цього всі попередні періоди, ну, не було так цинічно і голосно. Зараз над цим просто в Сполучених Штатах так, нова команда і наближені до них якби медійні кола над цим знущаються. Я подивився цей... Значить, мемчик, який син Байдена, син Трампа поставив про те, що там в капелюшку смішному, схожому на «Один вдома» ходить. Це відома сцена з фільму «Один вдома», так, де так. Вони пересікаються, тобто, це з Миколаєм Калкіним. Це говорить про те, що немає, ну, тобто є таке зверхнє недовірливе ставлення до Зеленського, яке би не могло бути причиною, чи не могло би дати можливості їм поговорити і розіграти якусь гру. В даному випадку такої гри не буде. Зеленський не вважає, Трамп не вважає Зеленського гравцем. І по тому, що ми бачимо, як широко пишуть ЗМІ, що він не хотів з ним зустрічатися, і що його Макрон переконав, і як у них, значить, висловлювання Трампа були достатньо, ну, скажімо так, некомпліментарні до Зеленського, до цієї зустрічі, то мені здається, що все-таки конфлікт цей продовжується і йде гра на загострення. І коли влада говорить, що ми хочемо в НАТО, це не означає, що вони справді роблять такий курс. Бо, от давайте звернемо увагу, оця заява ще в 2020 році Зеленського про те, Байден, чому ми не в НАТО? Це ж ніби
Зеленський так хоче сильно в НАТО вступити, що він так жорстко питає у Байдена. І в даному випадку це виглядає дуже схоже. Це говорить про те, що він веде якусь іншу гру, мета якої не вступ в НАТО, а щось інше. І ми бачили, як нас кілька в минулого року, цілий рік переконували в тому, що нам не потрібно НАТО, бо у нас є безпекові угоди. Ми ж кожного тижня обговорювали чергову безпекову угоду, в якій не було ні угоди, ні безпеки, але її створювали для чогось. І так далі. Тобто ми пам'ятаємо, що Стамбульські угоди, парафовані Україною, вони так само суто антинатівські. Але скільки би не було цих заяв, ми бачили сьогоднішню соціологію, що переважна, значна більшість українців не ведеться на цю пропаганду. Вона вважає, що Україна повинна вступати в НАТО. І це на сьогоднішній день є найбільше, ну, якби, найбільша перепона для оцієї гри про те, як би домовитися з усіма. І закінчити війну без вступу в НАТО. Бо давайте повернемося. От ми зараз говоримо, що сказав Байден, які будуть результати розмови з Трамп, які будуть розмови з Трампом, що хоче Трамп. А давайте повернемося на 3-4 місяці тому. Що нам говорили? Посередником має бути Моді, посередником має бути Сі. Питання про НАТО взагалі не піднімалося. Йшли суцільні загравання до так званого глобального півдня, де керує всім Росія і Китай передусім. Тобто все це було. Сьогодні про це вже ніхто не говорить. Як на мене, це ну, такий легкий позитив, що оцей якби, такий курс на Китай і на Індію і на Південь, а не на НАТО, Євросоюз і Сполучені Штати, він вже не має значення сьогодні. Сьогодні це вже неможливо. І тому я би дуже хотів, щоб все-таки йшла робота по тому, щоб переконати Трампа змінити позицію щодо України. І тут в цьому напрямку йде робота з двох боків. З одного боку це робить Європа, з іншого боку це робить сам Путін, який робить багато, як на мене, дурниць, піднімаючи градус протистояння. От. І оце все і може змінити ставлення до України і до того, як буде йти далі війна. Ніяк не Зеленський і ніяк не ну, українська сторона по такому розумінні. І ще хотів би повернутися одним словом про те, чому Росія пішла. І, можливо, це такий обмін. От колега говорив про те, що це, можливо, такий обмін. Росія вийшла з Сирії, а за це Росія щось захоче. Я скажу прямо, не може Росія про щось домовитись після того, як вона вийшла вже з Сирії. Вона не домовилась про це з Трампом, і якби це було домовлено з Трампом, і Трамп сказав, що це його заслуга, і він зараз виганяє Росію з Сирії, це могло би зіграти якось. А в даному випадку ми бачимо те, що Ізраїль з свого боку, Сполучені Штати з свого боку, Ердоган з свого боку, кожен приписує цю перемогу собі. Всі троє, я так розумію, доклалися повноцінно до того, щоб Асада вигнати, і ролі Росії тут нема ніякої. Вона не могла втрутитися в ситуацію повноцінно. Вона могла щось трошки зробити, але протистояти ослабленню Хамаса, наляканості Ірану і бажанню Ердогана посилитися в цьому регіоні, Росія нічого представити не могла. Тому я впевнений, що це йде послаблення Росії. І Трамп, на мою думку, буде так само жорстко грати далі на те, щоб посилювати вплив тиск Сполучених Штатів і послаблювати Росію. А не бажання Росії говорити, не брати участь в перемовинах. Він ж про це висловлювався. Ми там минулого тижня Малафеєва чули такого так собі. Це ж навпаки позитивно. Це ж їхня реакція. Це ж їхня реакція не на бажання Зеленського. Чи це не відповідь на слова Байдена? Це їхня відповідь негативна і достатньо жорстка, як і удар цим орешникам по Україні. Це все відповідь на те, що говорить Трамп. І таким чином це повинно, те, що я говорив, це повинно дати додаткові аргументи Трампу
більш активно включатись в допомогу Україні. І я думаю, що те, як він це поводив не з Зеленським, тому що Зеленський то другорядний в даному випадку, а як він поводив себе взагалі в Європі, як він зустрічався з говорив з представниками Європи, це говорить, показує те, що йому подобається в Європі грати роль якусь велику. Тобто йому ніби створили умови, коли він може відчути себе важливим і таким впливовим для ситуації в Європі. Як Трамп, як людина, яка любить, коли його цінують, він відчув всю цю повагу до себе. Ну, не з боку Зеленського і його зовнішнього вигляду, як кажуть експерти. Але з усього іншого відчув. І мені здається, що тепер ми будемо свідками створення нового бачення закінчення цієї війни чи припинення цієї війни. Але вона буде, на жаль чи на щастя, вже без України обговорюватись. Це будуть говорити провідні європейські держави і Трамп. І вони будуть приходити до якогось висновку. Зеленський зробив все можливе для того, щоб він не був частиною цього переговорного процесу. І я думаю, що це ми побачимо далі. Ну, тут цікаво от дивитися, сьогодні якраз з новин з'явилося те, що Орбан зустрівся із Трампом, Маском і Волцом. Це ж спецпредставник по... Ні, точніше, він цей радник по нацбезпеці. Там. І Волцом, причому безпосередньо в Мар-а-Лаго. І ця зустріч, ті фото, які ми спостерігаємо, ну, це зовсім, скажімо так, інший вигляд і атмосфера зустрічі, аніж ми спостерігали, на превеликий жаль, українського керівництва. Щоправда, Орбан зробив відразу ставку, як жоден європейський лідер. Але, тим не менш, цікаво, наскільки могло йтися з тим же Трампом, в тому числі про російсько-українську війну у Угорщину. Це турбує. Ну, це все в продовження тієї історії, що була в Парижі. Так? Після Парижа Зеленський сказав, що позвонить Байдену, а Трамп тим часом зустрівся з Орбаном, де Орбан вочевидь говорив якісь такі свої власні речі Трампу. Так? Причому там і Маск, там якісь фото з дітьми присутні. Ну, тобто така, я би сказала, сімейна зустріч. Так, але давайте повернемося до Орбана. Орбан зробив ставку на трикутник Путін, Сі і Трамп. Він зустрічався з ними по черзі. Він намагався грати роль отакого переговорника. І це було в тренді до перемоги Трампа. Сьогодні точно Трампу не повинен ніякий переговорник. Він не буде використовувати нікого для того, щоб шукати спільної мови там, з Китаєм чи з Путіним. Він буде це все робити сам. Тому я переконаний, що ця гра в «мій друг Путін», в «мій друг Сі» і «мій друг Трамп», вона не може бути дуже позитивною для Орбана, тому що, як мінімум, Трампу не потрібно, щоб якась людина була ще й другом Путіна і ще й другом Сі. І як на мене, це той випадок, знаєте, коли відома істина, що коли ти стаєш лідером, ти повинен віддячити всіх, хто тобі допоміг, а потім їх звільнити. От я думаю, що з Орбаном буде те саме.